Так, у нас так, говоримо зараз про Маріуполь. І у нас на зв'язку речник полку Азов, будемо говорити про ситуацію на околицях, так? Місто Маріуполь. Вітаю вас, пане Андрію. Доброго вечора. Отже, скажіть, будь ласка, зараз яка ситуація? Чи продовжуються обстріли? Ну, інформація на 18.00, що обстріли припинилися. Але чуєте мене? Так, чуємо, так, кажіть, звичайно. Станом на 18.00 обстріли припинилися, але сьогодні весь день обстрілювалися позиції українських військових по всій лінії фронту, навіть на сектор А. Скажімо, жителі цілих околиць Маріуполя говорили, що навіть вони відчували поштовхи від ударів, скажімо, на вікна своїх нашепних відчували. Хоча перед блокпостом вони стані з 10 кілометрів Маріуполя, але ударна хвиля відчувалася в цьому місці. Скажіть, з чого ведеться артобстріл? З боку терористів? В основному із градів, а також із артилерії та мінометів. Угу. Ну, а скільки працює взагалі, якщо говорити там батарей противника, якщо можна так говорити? Ну, важко так сказати, але я вам скажу так, що проти нас, нам розвідка говорить, що працюють кадри російські військові. Вони маскуються під батальйон ДНР «Кальмію», то насправді кадри російські військові. Наскільки у нас інформація, це 31-ша десантна бригада з Ульянівська. Важко сказати, тому що вони весь час переміщають свою артилерію, відводять від позиції, підтягують нову, тобто це дуже важко так визначити кількість. Mm-hmm. Ну і чи є інформація по кількості поранених? Так, станом на 18.00 було четверо поранених в цьому секторі АМІ. Четверо поранених, так? Зрозуміло. Ну і є підтримка, чи є підтримка нашої артилерії української у вас? Безумовно, ми даємо адекватну відповідь бойовикам стріляної артилерії, також і зрадів. Я зрозуміла, дякую. Це був речник полку Азов.